Шестовані Русина, добрий день. І депутати, я б вас дуже попросив, щоб усі фальшиві документи не ставили на порядок денний. Сесія була вчора, а ісполком був вчора, а ми вже 17 числа є документ рішення забрати з Русини в цей будинок. Ми за ним вкажемо, нам надали безкоштовно, безсрочно. 2 сесії рішення маємо, і прошу вас дуже, обов'язково з порядку денного цих вопросів. Незаконно. Песни и танец великого кота Базилио и прекрасной лисы Алисы о жадинах хвостунах. Тупо-типа-тудай, лап-тупо-типа-тудай, лап-тупо-типа-тудай, дай-дай-дай, лап-тупо-типа-тудай, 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 дай-дай-дай-дай. Пока живут на свете хвостуны, мы прославлять судьбу свою должны. Какое небо голубое!